я задам, да, і ви мені скажете, ну я не бачила, ну ви дивіться. Перше, про посаду керівника, хто має право обіймати, там ви прописуєте педагогічний стаж, психічний стан, це ніде не вказано про патріотичний образ. В нас є приклади, коли в нас директори, які досі працюють, відправляли тітушок на Майдан. Є директори в нас, які є відвертими сепаратистами. Ні, послабили, змінено, я звісно. Ну, от, що вам просто? Значить, я вам скажу так. Міністерством освіти і науки розроблено типове положення про конкурс на посади керівників закладів загальної середньої освіти. І в нашому положенні ми так само врахували вимоги до керівника закладу загальної середньої освіти. Тому, відповідно, на посаду керівника закладу загальної середньої освіти може обіймати особа, яка є громадянином України, вільно володіє державною мовою, має вищу освітню ступеня не нижче магістра-спеціаліста та стаж педагогічної роботи не менше 3 років, а також організаторські здібності, фізичний і психічний стан якої не перешкоджає виконанню своїх професійних обов'язків. Що ми будемо робити з директорами сепаратистами? Вони є. Це питання до правоохоронних органів. Так.